Овен. Сьогодні життєвий потенціал починає підвищуватися, що сприятливо позначиться на спілкуванні. Вас будуть помічати всюди, де б ви не з'явились. Впевненість у своїй привабливості, дотепність і оптимізм зроблять вас центром будь-якої компанії. Відносини з близькою людиною будуть гармонійні й довірливі. Уникайте фізичних перевантажень та діяльності, пов'язаної з ризиком. Вам треба відпочити. Тілець. Зірки попереджають про небезпеку для здоров'я. Існує небезпека наклепу. Будьте обачні у спілкуванні. Уважно поставтесь до свого здоров'я та здоров'я своїх близьких. Близнюки. День є сприятливий для початку нової справи і загрожує труднощами в особистих і сімейних відносинах. Відмовтеся від будь-якої активної діяльності, не проявляйте ініціативу. Доля посилає вам чергові випробування на міцність. Твереза оцінка оточуючих вас людей, здоровий глузд, гнучкість спілкування допоможуть вам з честю вийти з ситуації. Раки. Існує небезпека наклепу і недоброзичливості. Уважно поставтесь до свого здоров'я. Щоб уникнути прояву хронічних захворювань, прийміть профілактичний заход. Леви. Сьогодні жінок львів будуть помічати всюди, де б вони не з'явилися. Впевненість у своїй привабливості, дотепність і душевна щедрість зроблять їх центром будь-якої компанії. Зірки вказують на небезпеку для вашого здоров'я. Уникайте фізичних перевантажень і будь-якої діяльності, пов'язаної з ризиком. Діви. Сьогодні вірогідні труднощі в нових справах. Необхідно переосмислення намічених цілей. Зірки вказують на небезпеку для вашого здоров'я. Уникайте фізичних і нервових перевантажень, діяльності, пов'язаної з ризиком. Неспокійний спосіб життя, великий обсяг роботи може значно знизити ваш життєвий тонус. Вам треба відпочити. Терези. Відмовтеся від будь-якої активної діяльності. Не проявляйте ініціативу. Можлива невдача у всіх починаннях. Розглядайте ці події як чергові випробування на міцність. Не здавайтесь. Твереза оцінка оточуючих вас людей, здоровий глузд, гнучкість спілкування допоможуть вам з честю вийти з ситуації. Скорпіон. День сприятливий для планування, відкриття нової справи. Можливо, що вам вдасться тимчасово поліпшити своє фінансове становище. Подумайте, як проведете вихідні дні. Тим, хто збирається в подорож, планети радять бути обережними, так як можливі травми, опіки, отруєння. Стрілець. Сьогодні у всіх справах необхідні стриманість, обачність та здоровий глузд. Не виключено, що вам вдасться поліпшити своє фінансове або суспільне становище. Вірогідні непорозуміння з колегами або конфлікти з начальством. Все вирішиться, якщо ви будете діяти обдумано і обережно. Козиріг. Сьогодні вірогідні труднощі в нових справах. Необхідно переосмислення намічених цілей. Відкладіть прийняття важливих рішень. Остерігайтеся нового знайомства, яке може зіграти у вашому житті фатальну роль. Цей день буде активним і динамічним для багатьох водоліїв. Ймовірно, що остаточно відновляться зв'язки з далекими родичами. Контакти можуть бути стабільними і принесуть багато користі в подальшому. Зросте повага оточуючих, партнери проявлять порядність і надійність. Риби. День сприятливий для творчого зростання, вивчення наук. Велика ймовірність того, що вам вдасться поліпшити своє фінансове становище. Теплі обійми коханої людини зігріють душу, і ви відчуєте себе щасливим. Не слід забувати про режим дня і відпочинку. Не зловживайте міцним чаєм, кавою або алкогольними напоями. Це був астрологічний прогноз. На все добре!